Ісаєв – вчитель української мови та літератури, зарубіжної літератури, початкових класів Миколаївської загальноосвітньої школи, працює в стінах рідної школи, де навчався та закінчив у 2010 році. Зі шкільних років полюбив працю вчителя, захопився цією професією. Робота з дітьми для Віталія – це завжди позитивний настрій. Його життєве кредо – все в моїх руках, тому їх не можна опускати. Отже, Віталію, доброго ранку. Вітаємо. Вітаю, добрий ранок. Дякую, що запросили на ранкову зустріч. Ми бачимо, що дійсно все в ваших руках і навіть ось цей позитивний ранок. Ось так зранку вже так посміхатися. Це дійсно, ж круто. Ну тому що призупинений освітній процес. І тобто тому... це і для вас свято, це не для вас, тільки для учнів. Ну як свято, ми працюємо під час призупинення освітнього процесу. Ми ніколи не опускаємо руки, як я вже сказав. Ми завжди працюємо вчителям. Віталія, от насправді, відверто кажучи, я впевнений, у багатьох людей мого віку, або навіть і не мого, хто старше, хто молодше, навряд чи в них був такий молодий вчитель. Я маю на увазі саме вчитель. Ти знаєш, декілька молодих вчителів, я все ж таки знаю, але переважно то вчителі фізичної культури, так? Чи складно бути вам вчителем? Якщо чесно, ні. Вчитель – це дійсно покликання, це професія, яку... кожна людина любить. І справжній вчитель, він дійсно буде тим, який любить дітей. Недаремно казав російський письменник Лев Толстой, якщо вчитель вкладає в собі любов до своєї праці та любов до учнів, то це досконалий вчитель. І я впевнений, що саме професія вчитель – це моя професія. Адже я ще з дитинства полюбляв спілкуватися, полюбляв, щоб навколо мене було багато людей. Ось і вчителі, коли тебе оточують багато дітей, це дійсно приємно, і тому професія вчитель для мене – це найчудовіше те, що є. І я казав ще вітчизняний педагог Костянтин Ушинський, що професія вчителя, якщо він буде працювати і вкладати свою душу, і думати про все це, і жити дитиною, і найголовніше – вчитися, як зазначав Костянтин Ушинський, то він буде жити вчителем. Як тільки починає не вчитися вчитель, то в ньому вмирає той вчитель. І я думаю, що кожен вчитель, і я, і мої колеги, вони вчаться. Вчаться всьому, навіть у дітей. Тому... Вік живий, вік учись, так, як то кажуть. Так, не даремно. Це так про вас. Да, дякую. А ми справді, нам дійсно завжди є чому повчитися навіть у тих малих, тому що вони... О, вони зараз такі? Так, вони просунуться набагато більше, ніж ми, і там десь щось, якась новинка з'являється, то вони тобі вже показують. Дійсно. Ну, таке часто трапляється у вашому класі? Так, в класі дуже часто. Будь-який урок, коли ми проводимо, завжди те, що я планую, але все одно діти настільки зараз сучасні, що вони під час уроку щось, якусь ідею запропонують, і ця ідея виростає навіть в проєкт. Тобто нещодавно на уроках української мови ми вивчали тему, учні почали записувати маленькі короткометражні відео, і у мене четвертий клас мій, і у мене зразу ж, як у вчителя, з'явилася ідея, давайте спробуємо створити проєкт «Мова єднає», і те, що я наших миколаївців і всіх українців приєднуюся і запрошую вас приєднатися до цього проєкту з хештегом «Мова єднає», записувати відео будь-які про українську мову, вірші українською мовою, будь-які правила, можливо, для учнів, я думаю, це буде приємно. Це така ідея, яка була втілена на уроці. І діти дійсно підтримують. Ініціаторами цього є четвертокласник. Да, да. Ось да. Це якраз про те, що ми говорили, що діти зараз вони мислять якось масштабніше, я не знаю, як це назвати. Да, да, у них мислення більше. Я в четвертому класі патичкою грався там десь. Так, а тут цілі проекти, відео люди знімають. Да, ну, це ж класно. Це дуже корисно, і я пишаюся саме тим, що і недаремно навіть кажуть, що справжній учитель той, коли учень його перевершує. Оце найголовніше. Ніколи я не роблю так, щоб авторитет мій перевищував мого учня. Учні мають перевищувати навіть мене. Я так розумію, що і по вам видно, що ви дуже пишаєтесь вашими учнями. Так, так, дуже пишаюся. Як вони вас прийняли? Мабуть, вони не очікували побачити
тим паче молодого, а ще й чоловіка. А ще й чоловіка, так, дійсно. А найголовніше, пам'ятаю, що це було у 2015 році, в перший раз, перший клас мій, так? І коли я телефонував батькам, щоб повідомити, я ваш класний керівник, тільки-но вони чули чоловічий голос, у них було... Думав, що це жарт? Так, по-перше, це якась усмішка, чи, можливо, жарт, і вони навіть приїжджали зразу в школу, щоб подивитися, чи це можливо... Так, а хто це в нас тут такий, наших діточок буде навчати, так? Так, бо в очах навіть було здивування, але я впевнений, що це було лише таким моментом, вони потім звикли, і я звик, хоча навіть і хвилювався. Але здивування було у батьків, і навіть у колег. А самі першачки, як учні сприйняли? Учні в перший раз були, так як це чоловік, вони сприймали це як батька свого, це серйозність, з повагою. Хоча всі завжди ж, як до першого вчителя, до першої вчительки, навіть до мами, вони ж теж звикають з повагою, але тут навіть в очах деякий переляк був. Але вони потім, після першої зустрічі, після перших уроків, вони зрозуміли, що моя любов, моє серце, яке я від даю їм, все ж таки воно приємно, і вони звикли до мене, і я до них звик. Ну так, насправді кажу, що ось є, ну коли вчителька в нас, так, то вона наша шкільна мама. А тут в нас так. Шкільний татко. Так. Зараз ми так щойно мали змогу побачити, що зараз у нас карантин у багатьох школах Миколаєва, і ось думку миколаївців з приводу того, що робити дітям на канікулах. Ваша порада. Я подивився опитування, до речі, варіанти сподобались, так? Так, варіанти сподобалися. Дійсно, наші мешканці праві, що окрім того, що ми навчаємось, ми ще маємо відпочивати, тому відпочинок – це теж запорука нашого здоров'я і також розумового здоров'я. Ми, як вчителі, наша школа і вчителі інших шкіл, ми ще використовуємо дистанційне навчання, як форму навчання. Я ось вчора навіть і сьогодні після ефіру будуть проводити онлайн-уроки. Протягом години... Тобто всі будуть одразу так, так, наприклад, мій четвертий клас, запрошую я своїх діток за посиланням. У мене є власний блог, який я щодня в ньому працюю. Там у мене є щоденник, електронний щоденник, в якому вони дізнаються всі домашні завдання, рекомендації. Там працюють батьки. Завжди що хтось заходить, бо я перевіряю, хто заходить туди і скільки разів. Так? І дистанційне навчання – це одна із форм навчання, яку навіть використовуємо під час освітнього процесу звичайного. А так як у нас призупинений зараз освітній процес, то ми не зупиняємося. Мої батьки недаремно кажуть, що правильно це робиться, адже дитина має все ж таки хоча б одну годинку попрацювати. Різні форми, також в месенджерах не всі вчителі можуть проводити ці онлайн-уроки, адже навіть логічно подумати, 9 клас, якщо візьмемо 15 уроків і кожен вчитель буде проводити, то це по годині, як ви вважаєте, це буде... Мама мія, що це за карантин? Краще б навчалися ось, вже. Так, тому різні форми. Месенджери, які класні керівники передають інформацію від вчителів, які теми вивчати, самостійно опрацьовувати. Повірте, навіть та сама література. Я як вчитель літератури, краще що? Прочитати, так? А не сидіти, слухати вчителя лекцію. Прочитати вдома, випити чай, читати, і на вулицю вийти, прочитати на смартфоні. Тому... обов'язково ми ці методи використовуємо. І найголовніше, що це є корисним. І результат все ж таки певний є. Все-таки, бо багато хто сумнівається в тому, що ось такі види дистанційного навчання, вони... дієві. Так, дієві і можуть навчити чомусь дитину. Ви спростовуєте це міф? Так, я спростовую, тому що все ж таки я не погоджуюсь 100% з цією думкою. Ми всі знаємо, що наше покоління дітей, покоління Z, вони полюбляють, крім того, що слухати, вони ще полюбляють це бачити. Полюбляють дуже дивитися різні відео, і це найкорисніше. І те саме, коли вони навіть мене вчора чули на YouTube-каналі, на прямій трансляції мої уроки, вони були в захваті, вони відповідали. І це їм дуже подобалося. І сьогодні вони теж приєднаються. І воно несе все ж таки навчальний вплив, виховний навіть певний. Вони привчаються до цього. Вони навіть самі це роблять.
Я бачу, як у вас палають очі, і то, що я дуже вам вдячна, тому що бачимо, що діти дійсно в надійних руках. Ви справжній вчитель за покликанням, по вам це видно, тим паче ви сучасний вчитель, що теж відіграє дуже велику роль. Я вважаю і кажу вам, як у мене ще немає дітей, але сподіваюся, що якщо вони такі з'являться, то вони потраплять до вас у руки. От так, запам'ятовуйте. Так. Що ж, дякуємо вам. Дякую.